військова освіта, вона зараз направлена якраз на досвіді нашому, але за форматами країн НАТО. Навчання виключно тільки бюджетне. Обмеження зняті зі всіх спеціальностей військових, які тільки існують у нас в Збройних силах України. По-перше, в нас зараз театр бойових дій зовсім змінився із початком його, з 2014 року. І всі зараз вчаться разом. Пане Олександре, пане Євгене, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. Добрий день. Сьогодні будемо говорити про військову освіту, власне, зокрема, з урахуванням реалій, які диктує сьогодення, це повномасштабна війна, яку розпочала Російська Федерація проти України. Як змінилася освіта? Після 2014 року, коли ми включилися і почалися бойові дії, почав з'являтися досвід, а ведення бойових дій кардинально відрізнялося від тих постулатів, які були сформовані до того там на рівні початку там Другої світової війни і так далі, то відповідно з появою цього досвіду почали змінюватися підходи до військової освіти. Ще з 2000 року, коли Україна брала напрямок і курс на євроінтеграцію, на співпрацю з блоком НАТО, от ці стандарти вже почали змінюватися, і от зараз вони вийшли на фінішну пряму, і вже після повномасштабного вторгнення, це вже ми маємо рік часу, ця освіта, знову ж таки, слово кардинально, якщо воно має ще якийсь там синонім вищого, то воно стало набагато вище. Є відповідні керівні документи, які вже формують ці вимоги, і ті зараз, якби форми, методи, які застосовуються на передовій під час бойових дій, вони паралельно переходять буквально без затримок в навчальну площину і викладаються, готуються фахівці, які вже випускаються в цьому році, в наступному і в наступному, вже підготовлені на тій базі, яка зараз є передовою, найкращою, найсильнішою. Тому можна впевнено сказати, що військова освіта, вона зараз направлена якраз на досвіді нашому, але за форматами країн НАТО. Також зразки військової техніки, вони зараз переважають у нас у всіх структурах військових. Тому і підхід до військової освіти, відповідно, наближений до стандартів НАТО. Ось, але досвід безцінних бойових дій, він, звичайно, наш. Тут ми, можливо, на жаль, зараз є передовими в цьому плані. У нас існує 15 вищих військових навчальних закладів та 5 військових коледжів сержантського складу. У минулому році їх було 4 всього. І з 2018 року у Збройних силах введена гендерна рівність і вже розширився для абітурієнтів, не тільки хлопчики вступати можуть, а й дівчата. Дійсно, ну, звісно, що дівчата навчаються спеціальностям тільки не бойовим, ну, а деякі бувають, що і бойових дисциплін навчання. Помінялися правила вступу, змінилися. Наприклад, якщо до загострення зі сторони країни-агресора, наших сусідів, потрібно було тільки скласти іспити зовнішнього незалежного оцінювання, мати сертифікат з прохідними балами, то зараз враховується або наявність за 2020 рік, 2021 рік. Якщо немає такої можливості, раніше це не було складено абітурієнтом юним, то за результатом мультипредметного тесту. Якщо говорити по алгоритму дій для абітурієнтів, які хочуть вступати, яким чином? Чи одразу вони мають їхати до навчальних закладів, чи можливо подавати документи онлайн, чи можливо через військкомати? Що робити? Повне право мають звертатися за допомогою, а взагалі вони стоять на військовому обліку. Навіть якщо вони вимушені переселені особи, вони отримують собі довідку переселенця, приходять, стоять на облік до того району територіального центру комплектування. Але це на них заводяться хлопці. А якщо дівчата також? Дівчатам також, я ж до цього дійду. Хлопці приходять, вони стають на облік. Уже документи є їхні, часткові медичні, освіти, те, що вони приходять ще під час приписки.
або відновлюються вони. Після чого їм надається допомога у проходженні медичної комісії в цьому ж територіальному центрі комплектування, збору необхідних документів, куди вони хочуть вступити. Формується особова справа вступника. А потім, коли відкривається вже вступна кампанія, вони направляються до тих вузів, куди вони хочуть вступити. І також ще дівчата звертаються до нас, проходять усі ці етапи і направляються разом із хлопцями їхні особові справи. Там приймальна комісія це все розглядає, планується, ну, згідно як там графіка їх вступи. Приїжджає туди вже на дні вступи їх, ну, від 1 до 3 до 4 днів це може тривати. Дивлячись, скільки буде абітурієнтів у самому навчальному закладі до вступу. Там будуть, звісно, знову медична комісія в навчальному закладі обов'язково проходити. Фізична підготовка на це буде звертатися, це враховується все. Ну і потім вже або мультипредметний тест дивитися, або результати минулих років, позаминулих аж років з сертифіката ЗНО. Все залежить від умов вступу, які будуть відповідно на кожний рік відпрацьовані департаментом військової освіти. В минулому році були чуть-чуть змінені умови, в цьому році зараз допрацьовується, я думаю, також будуть певні свої особливості цього напрямку. Уже порівняно з довоєнними часами, в минулому році там дозволили вже особову справу вступникам привести безпосередньо на вступну кампанію, маючи її в руках, зареєструватися в день початку вступної кампанії у вузі. Якщо людина на території знаходиться окупована, ось вона може ці документи підготувати, якщо є можливість виїхати і приїхати в день вступу прямо у вуз. В подальшому це, ну, не потрібно десь шукати приміщення, щоб проживати і так далі. Якщо є документи, ти зареєструвався, надається, всі умови створюються, і людина вже до повного вступу, якщо, а надіємося, що успішно вступає, і далі продовжує стаціонарно навчатися, тому що одна з умов, всі військові навчальні заклади, вони проводять стаціонарне навчання. Також у нас є напрямок підготовка, це організація військових перевезень. Ми готуємо для сил логістики Збройних сил України, фахівців, які керують процесами перевезень на залізничному транспорті. Ось це військові комендатури, там посади помічник військового коменданта, офіцери військової комендатури, в подальшому військові коменданти залізничних станцій вузлових великих. Також дівчата обираються, десь споріднено щось з станційним працівником таким, знаєте, який керує процесом пересування. Логістика. Логістика, так, управління, але військовий напрямок. Пане Євгене, а чи є при навчальних військових закладах гуртожитки і, власне, бюджетні форми навчання? Навчання виключно тільки бюджетне. Тобто нічого не потрібно ні за яку навчання платити. Проживання теж безкоштовно дається, житло, речове забезпечення і харчове забезпечення, тобто також трьохразове харчування. Плюс до цього ще платять обов'язково стипендію, визначену держбюджетом. Проживання тільки казарма з колективом, це графік, це чергування і ніяк інакше. Все згідно статуту Збройних сил України. Без порушення військової дисципліни. Обмеження зняті зі всіх спеціальностей військових, які тільки існують у нас в Збройних силах України. Тобто дівчина може обрати будь-яку спеціальність. Танкіст, льотчик, там, снайпер, казали, що спецпідрозділи не беруть. Зараз вже в цьому році, в минулому році тенденції змінилися, тобто дівчина може обрати будь-який військовий напрямок. В наступному році перший випуск у нас буде з дівчатами. Ось, це в 2023-му чи вже в 2024-му буде перший випуск. Ось побачимо, як вони себе застосують. Хоча на даний час не виключення і Державна спеціальна служба транспорту налічує дуже багато посад жіночих. Чи можемо говорити про те, що випускники будуть спрямовані одразу на передову? Чи тут уже за власним бажанням, і це не значить, що всі випускники одразу підуть туди? Відновлення елементів інфраструктури. Ось тому це десь, ну, не скажу, що передова, це не окопи, противник не перед тобою. Але відновлення елементів інфраструктури, які забезпечують логістику для ведення цих бойових дій. Я недавно десь почув таку думку вірну, що із 100 воюючих осіб воює тільки 20.
яких приймають безпосередню участь в бойових діях. Решта, 80, здійснюють забезпечення цієї діяльності. Але якщо хоч один ланцюжок в цьому складному процесі не буде виконувати свої завдання, то ці 20, які безпосередньо воюють, не зможуть виконати якісно якраз свої задачі на передовій, на передній лінії. Ось тому і ця ланка, яка забезпечення логістики, відновлення елементів штучних елементів інфраструктури, вона також важлива. Ніколи відразу не відправляли відразу на передову. Обов'язково йде спочатку прийом посади у частині або підрозділ, куди він прибув служити, проходити військову службу за контрактом. От. Після прийому посади він повинен пройти злагодження підрозділ, після злагодження підрозділу, або якщо вже підрозділ злагодження пройшов, потім вже відправляється він для виконання подальших поставлених задач вищим керівництвом. Людину, яка відразу прийшла ось із первинним офіцерським званням і дипломом до частини, його відразу не будуть відправляти. Йому обов'язково потрібно прийняти повністю посаду підрозділ, який йому віддадуть у його керівництво. І обов'язково категорично заборонено відправляти курсантів в бойові дії і взагалі вони проходять навчання. Курсантів і майбутніх сержантів ніхто в бойові дії під час їх навчання, щоб батьки не переживали, я вам завіряю, що їх відправляти ніхто не буде. Максимум – це полігон, який захищений силами ППО нашими, де вони відпрацьовують свої навики. Неодноразово зараз можна почути безпосередньо від самих військовослужбовців, що от не вистачає офіцерських знань. Чи дійсно це так? І що скажете з вашої практики? По-перше, у нас зараз театр бойових дій зовсім змінився із початком його, з 2014 року. І всі зараз вчаться разом. Можливо, десь є які моменти, коли сержант більше знає за офіцера. Тому зараз ходять такі слухи, що є особи сержантського складу, які тимчасово виконують обов'язки в офіцерського посади, їм мають право надавати офіцерські звання. Ну, це все ще у розробці. Ну, взагалі це все виходить із того, що значить, людина та була більше у бойових діях. На практиці більше побачила. Ну, курсант, який був вчора, і сьогодні він вже офіцер, він був на практиці, він їздив на практику бойові частини, тимчасово керував підрозділами. Але це не в порівнянні з тим, що зараз відбувається, тому що зараз у нас тактика дій, вона маневрена. Приймати не потрібно рішення моментально, не потрібно чекати команди зверху. І це ми більшим своєю меншою силою надаємо ураження нашому ворогу. Мається на увазі, що дивіться, ми вже 9-й рік ведемо бойові дії. Якщо взяти період підготовки офіцера, випускника військового навчального закладу, це 4 роки. То ми зараз маємо сержантів, які воюють з 2014 року, це вже 9 років. Це школа бойова без вузу. Так, формально, так ми як говоримо про лідерські якості, є лідер формальний, якого призначили, а є неформальний, який за допомогою своїх якостей, свого досвіду, своїх вмінь здобуває цей авторитет, стає лідером в колективі. Тому ми зараз маємо дуже багато таких прикладів. І ось якщо і контингент, також ми бачимо, хто пішов воювати, різних спеціальностей люди, керівники навіть високих посад, ось потрапили на фронт у якості солдат звичайних, стали сержантами завдяки своїм морально-ділим якостям. Прийняли участь і 9 років вже воюють, то відповідно так, вони пройшли таку школу, яка може не порівнятися з тим, або хоча б порівнятися з цим випускником навчального закладу. І розробляється. У мене є приклади. В законодавстві у нас було наявність вищої освіти за профілем, давала право присвоїти офіцерське звання.
Ось, а також є такий рівень підготовки, кафедра наша також його здійснює, це підготовка офіцерів запасу. Тобто студент, навчаючись у вузі, пройшов паралельно підготовку і отримав офіцера запасу за спеціальністю. Ну, у нас у вузі це ті самі спеціальності, інженери, які працюють по відновленню елементів інфраструктури. Ось, а потім вони працювали десь в цивільному житті, були якимось там на залізниці, в інфраструктурі, працювали на цивільних посадах. А зараз потрапляють в військове середовище, маючи при цьому військове звання, ось, отримують відповідний фах, і вже з цим званням вони відмобілізовуються в підрозділи. Ось, то ті, хто мав просто вищу освіту і досвід велетенський, бойовий досвід, зараз отримують військову освіту на тих посадах, яких перебувають. Вони зачасту заміщають командирів, які з тих чи інших причин, або їх не вистачає просто персоналу для заміщення, або відбувається там поранення, ось, і вибувають командири. Їх заміщують сержанти, більш досвідчені військовослужбовці, які знають специфіку, вміють керувати, вміють управляти. І такі питання короткочасних заміщень показали, що ця особа може самостійно, як одиниця, управляти підрозділом. Якщо говоримо, наприклад, про тих абітурієнтів, з числа не випускників шкіл, ліцеїв, навчальних закладів, а якщо, наприклад, людина вже в доволі зрілому віці, попередньо мала будь-яку іншу цивільну освіту, чи має вона змогу вступати в вищий навчальний заклад саме військовий? За нашими правилами, то так. У нас від 17 до 30 років віковий ценз, і вступати можна з освітнім рівнем не нижче середньої освіти. Тобто навіть маючи вищу, у нас навчаються магістри з рівнем освіти, вищої освіти магістри. У нас навчаються, здобувають другу вищу спеціальність вищої освіти, ось вони там були, мали іншу спеціальність, і здобувають військовий фах саме. Так що є такі. До 30 вже, за 30, до 30 не можна. Так. За 30 можна пройти підготовку, якщо є базова вища освіта, так, бакалавр мінімум, то можна пройти за рівнем підготовки офіцера запасу. Ну, зараз, як ви знаєте, запас він короткоплинний. Тобто ті особи, які вже бажають піти служити на офіцерські посади, маючи вищу освіту, то у нас є напрямки підготовки. Студенти навчаються 2 роки, тому що навчальний процес, щоб не заважати, один день на тиждень всього займається. А ті особи, які мають уже вищу освіту бакалавр, для них є спеціальний курс на протязі 6 місяців щоденної підготовки. Вони опановують військову спеціальність, отримують військове звання, півроку, і ти вже офіцер. І там можна будь-якого віку? Так, там до 60 років можна прийти. Дуже багато осіб звертаються, до речі, якраз з цих питань, старших саме громадян, старших віком 30 років, які мають вищу освіту. Тут, якби, вимога тільки одна – потрібно не бути військовослужбовцем або представником будь-яких силових структур. Ось, а зараз звертається… Діючим маєте, да, на увазі, так? Діючим військовослужбовцем. Там конфлікт інтересів, тобто ти солдат, військовослужбовець. Прийдеш зараз за півроку курс підготовки і прийдеш і своєму командиру скажеш, я вже лейтенант, будь ласка, давайте мені посаду, я буду командувати. Тобто цей конфлікт інтересів, він трошечки повинен відповідати, тому або ти звільняєшся, а зараз, як ми знаємо, воєнний стан, звільнитись військовому неможливо, але звернень дуже багато. Пане Олександре, пане Євгене, я вам дякую за розмову. Будемо слідкувати за новими тенденціями, що ще буде з'являтися, змінюватися, і віримо в Збройні Сили України.